За допомогою цього важеля піднімається конус, який знаходиться там внутрі лотоків. Як більше піднімається конус, більше падає вода. Швидше вертається колесо і більше б'є сам молот. Оце сам бачите молот, водяний молот. Один оборот колеса – 18 ударів молота. Якщо пустити на повну отверстие воду, колесо може зробити до 200 оборотів у минуту. Ну, цей молот, він тим краще від сучасного, що він не потребує електроенергії ніякої. Його вода женеє, тут дуже велика економія. На сучасних треба і масла, треба всякі запчастини, а тут дерево тільки, яке, слава Богу, ще росте в Карпатах і в нашому Лисичеві. Я не привык, то у меня не старое, то у меня теперішнє. То легко робити, спокійно собі, чувствительно, щоб чувствовать, як воно ходить, і все повністю.